Вітаю вас. 9 років тому один звичайний літній вечір змінив повністю якість життя 37-річного Ігора Власіка. І відтоді чоловік шукає справедливого правосуддя, бо враз підірване здоров'я вже витягло та й донині витягує з його кишень останні заощадження. Тож, про одну кримінальну справу, що стала логічним завершенням групової бійки, у якій увесь цей час правоохоронці шукають винуватців, дивіться далі у програмі «Перехрестя правди». Чоловік розповідає, що сам він родом з села Лисин Демидівського району, а в той роковий для себе вечір потрапив у Хрінники, аби подякувати Ягенському Євгенові за відремонтованого перехідника до лампи. Каже, що Євген грішми не хотів брати, а от зайти на 100 грам у місцевий бар погодився, бо там на той час барменом працювала його дружина Валентина. Я зайшов в бар, а Євген зайшов до Валентини, поки говорити. Я зайшов в бар, а за столом сиділи в кінці два стола. Сиділи 8 чоловік, скільки пам'ятаю. Сидів Усіюк Роман, Клеймюк Руслан, далі Ганжук Валерій, Панасюк Василь, Петрук Михайло, Супонець Іван, там ще Мілісевич був і Стрілецький, не пам'ятаю, як його звати, як там назвали. 8 чоловік, по-моєму, всі назвав. І тоді Усіюк Роман мене покликав до свого столу, що каже: «О, Ігорьок, прийшли, ходи до нас». Я зразу вроді підійшов, так я з ним вроді ніяких таких не мав недружніх відносин. Підійшов, так як моя мама працювала, його баба продавцями в Демидівському сільпо. Вона в Лисині, моя мама торгувала, а його баба в Лупавшах. На праздник ходили одні до других. Та Роман Овсіюк тільки закликав його до свого гурту, зізнається Ігор Власік. Далі, почувши, що Ігор щойно повернувся з заробітків з Польщі, ініціативу розмови перехопив Валерій Ганжук. Валерій каже: «Став йому гріш. Ну я з того дива, ну що я буду? Пляшки горілки не куплю. Купи пляшку горілки, пельмені, там закуску принесли. Ну, ми ту пляшку поставили, розлили. Питають, як поживаєш? Овсіюк каже: «Чого так їздиш в Польщу, мов, уніжаєшся в Польщі, бо я ж мама в Італії, то я уніжаюсь в Польщі». Той Руслан Клеймюк, брат дворідний був, вони фактично всі родичі були, родинні відносини. Руслан в Іраці служив, а цей, каже, чи їздив на Майдан у 2004 році, каже, теж, каже, знайшли дурного, що послали. Овсіюк Роман, ну, з посмішками, бо він не в армії не служив. Ми розпили ту пляшку, Ганжук Валерій каже: «Ну, скільки там, на 8 чоловік, а 9 розляли, розпили», і каже, що став ще. Я кажу: «О, я ж тобі що винний?» І він каже: «Ти що такий діловий?» І вдарив мене правою рукою в обличчя і каже, що пішли на двір, поговоримо. Ігор розповідає, що хтось з тієї компанії ще встиг похвалитися, що вони вже перед цим біля медпункту розпили 2 літри. Тож не дивно, що підігріті хлопці вже за якусь мить захотіли цікавіших забав. У центрі уваги опинився Власік, якого спочатку перетягли через сусідній столик. Перетягнув Ганжук, а ззаді перший пхав Усіюк Роман. Я сів за той столик, там ще був черешня. Черешню я познайомився, хто за столиком, я його здалека знав, але ж так не знав. І познайомився зі мною, хто я, що, звідки. Ну, і факт той, що почали мене далі хлопці витягувати з бару. Ганжук настаював на тому, що я його не послухав. При виході Усіюк порвав на плечах мені куртку. Ганжук, витягуючи на двір, потягнув на себе, вдарив коліном в живіт. Я впав на нього. Я коли лежав на Ганжукові, хотів встати, відпихаючись лівою рукою, а правою прикриваючись, бо зразу чути Міша Петрук, то його плем'янник, кричав: «Наші б'ють», і хлопці збілися бити мене зверху, так я був на Валерію Ганжукові зверху. Ввечері в барі сиділи, віддихали, випивали за столиками. Ну, підійшов Ігор, получився між Ганжуком і ним конфлікт. Ми почали битися, потім вийшли на вулицю, там їх розборонили, потім знову п'ять він починав, ну, затівав ту бійку. Та й продовжили знову, і там зі сторони кому ні лень, бо він ж там теж до того вдарив. Так і вони його били. Ну, а хто там конкретно причинив ті тілесні тяжкі, ну, хто його знає, ніхто ж не знає там.
Василь Панасюк з Лупавщі каже, що так і не пригадує, що стало причиною їхнього тодішнього збору в кафетерії за пляшкою. Але не сумнівається, що саме горілка потягла їх усіх того вечора на подвиги. Коли мова заходить за бійку, швидко зізнається, що і він у той вечір пробував силу своїх кулаків на Ігореві. Я його вдарив теж раз. Він мене попутав з тим Ганджуком, вдарив. Я розвернувся, його вдарив і все. На тому було все. З мого боку. А там вони побилися. Потім він пішов в напрямку автостанції. Ми прийшли назад, бо його барменша вже не пустила назад. Все, більше його не бачу. А чого міліцію не викликали? Він своїми ногами пішов, і звідки я знаю, що там, куди там. Ніби ж то не то, що якщо б він лежав би там без сознання, то визвали б. Ну, а так пішов в сторону автостанції. Та все, більше його не бачив тоді вечір. Зі слів Ігора Власіка, ця бійка почалася з ініціативи Валерія Ганджука. Втім, згодом і решта хлопців не були байдужі випробувати свої сили. Вони шарпали і били Власіка з усіх сторін і кулаками, і ногами. Каже, що кожен наносив по 2-3 удари. Згодом у матеріалах невдовзі порушеної кримінальної справи, що була на розгляді у Демидівському районному суді 10 липня 2007 року, про ту бійку дізнаємося. В ході судового слідства встановлено, що 10 квітня 2005 року приблизно о 20-й годині на площадці біля бару «Евіка», що належить приватному підприємцю Петрові Гергусю, та знаходиться в селі Хрінники Димидівського району, під час бійки потерпілому Ігорю Власику було спричинено тяжкі тілесні ушкодження, небезпечні для життя в момент заподіяння, легкі тілесні ушкодження з короткочасним розладом здоров'я та легкі тілесні ушкодження. Тож, аби зрозуміти, як відпочинок за пляшкою за лічені хвилини перетворився в побоїще для місцевих чоловіків, ми подалися розшукувати основних фігурантів у цій справі, аби все дізнатися, власне, від них самих. Володимир Черешня з села Хрінники був учасником тої бійки. Коли ми звернулися за коментарем до нього, він сказав, що він не учасник бійки, він лише свідок по цій справі, але нічого коментувати на камеру не буде. Валерія Ганджука з села Лупавше дома ми не застали, тож передали візитку, за якою б він сам зміг з нами зв'язатися. З такими, з тим всім, так як заключення йому дали, через 3 неділі ніхто не виписує в лікарні. Тобто ви не мало? Ні, я не рахую, що це мало. Хай він, хай Боже, хай йому Бог здоров'я дає, те все, ну те, що йому там понаписували, те, що він, ви знаєте самі, як воно робиться. За гроші можна зараз все зробити. Є вам ще що сказати своє виправдання? А чому не яке мене виправдання? Я його не бив. Я його не бив. Те, що він був п'яний, ну то. А хто його там де був? Хто його де він там плутався? Де він там ходив? Я цього не знаю. Дійсно була бійка, дійсно вони билися між собою. Проте, коли було справу скеровано до суду, для в судовому засіданні цих показів свідків було недостатньо, тому справа була скерована на додаткове доопрацювання. Значить, треба шукати докази. Експертиза встановила, що дійсно були спричинені тяжкі тілесні ушкодження, але експертиза не вказує, хто саме їх спричинив. Не виявилося дома і Михайла Петрука з Лупавщі, якому теж передали візитку через маму. Втім, у Михайла не знайшлося для такого спілкування часу, а можливо і бажання. А от Василь Панасюк каже, що кожного разу при спілкуванні із слідчими казав правду, на що зустрічав докори, мовляв, вирішив всіх здати. Натомість хлопці, добре знаючи про його судимості, на думку Василя, втім також це чітко проглядається і в матеріалах справи, винуватили його у важких тілесних ушкодженнях Власіка. Каже, що цей варіант найбільше до вподоби прийшовся і одному з колишніх слідчих по цій справі. Ці всі остальні, що його били, всі родичі, дядько, сват, племянник. От воно так і вийшло, всім підказав, що казати. Вони кажуть, що я його бив, там, обзивався, там, хотіли мені пришити статтю, попитка для вбивства, ну, так як хтось з них казав, що я десь там викрикував, вбий його, ну, от таке. Але ж на самому ділі Ігор сам бачив і каже, що я його там, ну, в тій компанії не бив. Але що ж, як люди зацікавлені, вони його не слухали, слідчий приходив до нього на цей час, як він лежав у лікарні. То і
каже, мовчи, бо ти сам нічого не знаєш, не пам'ятаєш, не бачив. От і все так. І понаписував те, що йому треба було, і все. Він чомусь так був сильно зацікавлений. Ну, а що думати за людину, яка повинна всебічно вести слідство, а зацікавлена тільки в одній стороні. Ну, то зрозуміло, що хто-то його чим-то зацікавив, заінтересував, що він так захищав тих, а мене грозив. Я не можу надавати оцінку діям слідчих, які, за якими я не здійснював в той час нагляд, з якими я в той час не працював. Я маю справу із теперішніми матеріалами, які до мене прийшли, і з діями теперішнього слідчого. Теперішній слідчий абсолютно не зацікавлений і повністю об'єктивний. Єдине в мене зауваження є до теперішнього слідчого, який розслідує справу, що те, що він робить, потрібно робити швидше. І вказівки прокурора виконувати швидше і більш наполегліше, активніше і більш в такому наступальному режимі. Ігор Власік розповідає, що з тої бійки чітко пригадує лише перших 10 хвилин, бо далі просто втратив свідомість. Згодом отямився від двох торцевих ударів. Я навіть як підписав на суд бумаги, то я просто не пам'ятаю, у мене була закрита черепно-мозкова травма. Я не міг цього пам'ятати. А от недавно проводив слідчі дії, і я згадав, що перший раз став на мене Климюк Руслан, а другий – Ганджук Валерій. А потім після цього, коли я став перевертатися на ліву сторону, бо я лежав, як то в сторону Товпижина, Боремля ногами, скріник. І тоді Валерій Ганджук наніс ще з 5 ударів, ну, коли я на ліву сторону, то так знизу, як то виходить в цю сторону. Ну і тоді вже якось Павло Струка підійшов, то, як кажуть, Хріник, там житель села Хріники, то мені допоміг встати. Коли той самий Павло Струка дізнається вже від нас про те, що Ігор Власік пригадав, що саме він допомагав йому піднятися після побоїв, відразу це заперечує. Нічого я не допомагав. Я вийшов від Прудмага і цього. Вони вже розійшлися були. Той голий був і цього. Власік голий був, тільки в штанах. І я забрався, пішов далі додому. Ото все, що я бачив. Чоловік запевняє, що за 9 років вже забув і те, що тоді побачив. А про завершення тієї історії знає так, як всі. Бо ж балачки по селі ходили. То там двоє билися, чи там один бився? Я вам не скажу, я точно не скажу, ну там хлопчиськи було повно. А хто там, хто там зав'язував драку, я просто, я не бачив того. Зрозуміти чоловіка можна, бо роки беруть своє. Але про те, що більше знати, то більше мороки мати, це вже незаперечний факт. Упродовж цих 9 років, доки триває слідство, його двічі слідчі викликали до себе. Раз приїжджали додому, а ще раз – то був візит на суд. Ото в Демидівку на суд визивали, і більш ніхто не визивав мене. Десь таку ж саму кількість візитів до кафетерію «Евіка» нараховує власник цього закладу Петро Гергусь. Щоправда, каже, що по селу ходили чутки, що справа вже давно завершена. Мовляв, для Власіка заплатили гроші і на тому все. Тому був здивований, що слідство у цій справі і досі триває. У день тої бійки був відсутнім у закладі, бо перебував на Закарпатті. Тож, власне, своє розслідування проводив вже після приїзду. Сиділа група людей за столиком, і Власік ніби як їх зачепив. Що між ними сталося, вони вже зараз не докажуть, бо я ж кажу вам, працівника цього немає. Другий працівник, який в магазині, він фактично був тоді на роботі, але вона собі в своєму магазині вона не чула, що сталося. Вона вже вибігла, вже коли на подвір'ї в них зав'язалась бійка. Щось між ними там не склалося, і вони вийшли на вулицю, а бійка десь в тій стороні тут була. Ну, якесь було ваше таке адміністративне рішення по ваших працівниках? Ну, мої працівники ж тут невинні, фактично. Що вони могли зробити? Дівчата. У куточку споживача бачимо ліцензію на спиртні напої з розкладом роботи до 23:00. Це єдиний такий випадок, серйозно. Скоріше можуть заїхати нормально п'яні от в літній період відпочинку. Були випадки, що викликали, міліцію було таке.
Та Ігор Власік таки запевняє, що саме Павло Строка допоміг йому піднятися після побоїв. А от дорогу, якою в літній період курсує багато авто відпочиваючих у Хрінниках, він пригадує, що перейшов самостійно, хоча і досі дивується, як йому це вдалося. А там через городи добрався до хати свого товариша Івана Мисяйла. Я просто не пам'ятаю, бо то було дуже багато років назад. І тоді була ніч, я пам'ятаю, що було темно. Як він прийшов, я вам не скажу, бо я не пам'ятаю, як то було. Просто я пам'ятаю, що чоловік сказав, принеси води. От я пам'ятаю, що я в миску набрала води, принесла. Тоді ще навіть води не було такої, якби в хаті, бо пам'ятаємо ремонт, що тоді починали робити. От принесли води, я пам'ятаю, що він був побитий. От, ну я вже там не участвувала, якби там чоловік його поміг йому обтертися. Наталя каже, що від початку стосунків з чоловіком знала, що у нього є товариш Ігор Власік. Тому й не дивно, що саме до них він прийшов у час, коли йому найбільше треба була допомога. Жінка розповідає, що насправді бійок під кафетерієм, як правило, не буває. А от на дискотеках у Хрінниках раніше без цього не обходилось. Ще одним свідком у цій кримінальній справі проходить Віктор Оліфер, що під час бійки саме повертався з роботи додому. Каже, що щоразу ту сутичку важче згадувати, адже відтоді минуло вже 9 років. Все призабулося. Але тоді бійка привернула його увагу, бо він і Власіка, і Ганджука знав по роботі. А от решта учасників бійки спочатку була для нього невідома. Ні, це вони двоє, Ганджук із Власіком, як почали битися, а ті, які розтягували, ну розбороняли, типу таке почалося. А хто кого там винуватий, я не можу сказати. Те саме, що в міліції, те саме я вам кажу. То ви не бачили, щоб всі решта хлопців, крім Ганджука, били Власіка? Я того не бачив. Там більше всього, що їх розтягували, така то тупа. Вони впали, як на землі качаються, їх розтягують. Ну, вас не викликало от бажання чи швидку, чи міліцію набрати? Двоє хлопців розійшлися, де все. Хто ж нашим побити? Ще сьогодні і на швидкій, і в Демидівській ЦРЛ працюють лікарі, які пам'ятають, в якому критичному стані був доставлений Ігор Власік до реанімаційного відділення районної лікарні. Та сьогодні виключно мовою документів говорить Віктор Іщук, лікар, що вже у медзакладі побачив побитого чоловіка. Власік Ігор Петрович поступив до нас 10.04.2005 року. З діагнозом був поставлений. Поєднана травма, закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку, забій м'яких тканин голови, носа, тупа травма живота, пошкодження селезінки, забій лівого колінного суглобу. Він був прооперований. Звичайно, травма живота, забій селезінки довго лікується. Це дороговартісне лікування? Дороговартісне? Воно все задокументовано там. Зараз вже ж важко щось отаке сказати. І саме чергова медсестра вперше викликала до Ігора Власіка наряд працівників міліції Демидівського райвідділу внутрішніх справ. Цей виклик зафіксовано в 0 годин 10 хвилин 11 квітня 2005 року. Дійсно, 10 квітня 2005 року у селі Хрінники Демидівського району сталася трагедія, під час якої компанія молодиків у кількості 7 чоловік, які розпивали спиртні напої у одному з розважальних закладів, спричинили тяжкі тілесні ушкодження 37-річному Ігорю. В серпні 2005 року справа вже була скерована до Демидівського районного суду. Потім у липні 2007 року справу передали знову до Демидівського районного відділу на додаткове опрацювання. У 2008 році справу скерували до прокуратури, проте прокуратура відправила знову ж таки на досудове розслідування. На той час додаткове розслідування проводили фахівці слідчого відділення Демидівського райвідділу внутрішніх справ. Згодом цей підрозділ міліції було реорганізовано шляхом об'єднання з Млинівським районним відділом внутрішніх справ. Та в ході цього розслідування слідство стикнулося з новими труднощами. Виникли проблеми щодо розмежування, хто які тілесні ушкодження заподіяв. У зв'язку з тим, що в ході судового розслідування ці питання не можна було розв'язати, хоча в ході судового розслідування призначалась додаткова комісійна судово-медична експертиза, яка виконувалась обласним рівненським бюро судово-медичних експертиз. Судово-медичний експерт не розмежував тілесні ушкодження, тобто
Судово-медичний експерт встановлює, встановив важкість, механізм заподіяння, категорію тілесних ушкоджень. Але розмежувати, хто які тілесні ушкодження заподіяв, ні судово-медичний експерт не міг, і слідство, відповідно, теж також не змогло визначитись. А без конкретизації цих обставин справа не може бути завершена в зв'язку з тим, що обвинувачення, яке висувається, воно завжди може бути конкретним. Зрозумійте, таку річ, що закон вимагає встановити конкретну особу, від дії якої настали наслідки. Тобто, розумієте, якщо би, допустим, встановили, що в этом місці був один і другий, третій, іменно в це місце, і саме поломка, допустим, того ребра спричинила тяжкі телесні ушкодження і прочее, і відрізнити їх неможливо, да, тоді можуть піти, допустим, три чоловіка. Но якщо один бив в голову, один бив в живот, один по ногах, то не може людина відповідати та, яка була по ногах, розумієте, за те, що сталося з головою. От в чому фішка. Тобто, треба все розложити по полочках. Обов'язково треба встановити особу, від дії якого наступили телесні ушкодження. Нині Ігор Власік каже, що сьогодні йому важко оцінити, наскільки адекватними були його відповіді на запитання слідчого, що проводив перший допит. Вочевидь, не лише папірець, на якому лікар виписав діагноз усіма пошкодженнями його організму, ледь містив ці різнохарактерні травмування. З усіх сил чоловік боровся за життя, адже попри біль, розумів, що, власне, йому ще треба поставити на ноги трійку своїх дітей. Тому і досі його турбує, чи бува не зникли якісь документи з перших допитів свідків у справі. Хочу вас запевнити, що всі процесуальні документи, всі протоколи, які були зібрані від початку порушення кримінальної справи і до теперішнього часу, зберігаються в матеріалах даного кримінального провадження. Якщо докладно ознайомитися з матеріалами кримінальної справи, відразу стає помітно, що вже дехто із свідків після першого допиту став змінювати свої покази. А це і так ускладнювало непросту справу. Свідчення змінювалися неодноразово. Особи, які змінюють свідчення, як завжди, вони пояснюють, що зміна свідчень пов'язана з тим, що на момент, наприклад, повторного допиту, вони краще згадали про певні обставини, тепер можуть краще їх відтворити в своїй пам'яті. А якщо через певний проміжок часу вони знову ж таки дають інші показання, у них інша, можна так сказати, в лапках відмазка, що вже пройшло дуже багато часу, я вже не пам'ятаю, як воно було насправді. Ну, але це, хочу вам сказати, це технічні моменти. Такі нерівномірні свідчення надають не тільки свідки і майбутні підозрювані у кримінальному провадженні, а й сам потерпілий. От, зокрема, варто зазначити, що він був допитаний слідчим через два дні після самих ж отримання тілесних ушкоджень ним. І він дає такі розмиті покази, можна сказати, неуточні нанесення точних тілесних ушкоджень, кількість ударів і такого іншого. А отже, при проведенні з ним буквально недавно слідчого експерименту, він детально уточнює кількість нанесених ударів, хто йому ці удари наносив. От, це теж такий певний сумнів викликає в цих свідченнях. Все ж таки пройшло 9 років. Щоправда, наш адвокат радить не поспішати давати оцінку таким показам, а залишити такі свідчення на розгляд суду. По новому КПК суд взагалі приймає до уваги тільки ті покази, які даються в суді. Але, відповідно, прокурор, потерпіла сторона має право з'ясовувати, а чому він на слідстві говорив раз так, раз так, раз так, раз так. І суд уже може дати оцінку, говорить правду, той підсудний, або зараз підозрюваний, обвинувачений чи ні. Тож не з'ясована обставина, хто саме наніс важке тілесне ушкодження Ігорові Власіку, щоразу знову і знову ставала причиною повернення справи на додаткове розслідування. Слідчий навіть приймав рішення про закриття провадження, оскільки, на його думку, нереально встановити цю особу. Втім, такі постанови, в свою чергу, були скасовані прокурором. Бо факт залишається фактом. Тяжкі тілесні ушкодження людині такі були заподіяні.
Я знаю, телевізорі кажуть, кров знайшов, відпечатки, волоска знайшов, і вже все знаходять. Навіть не знає, чи він там був, чи не був. А тут кажу, хто бив, розказую, хто бив, називаю, а мене Тимощук перепитує, а чи точно пам'ятаєш, ще два удари, чи три удари? Я ж того точно не можу пам'ятати, пам'ятаю, що били. Два, три, п'ять ударів, хіба суть того, від скількох ударів. Тож саме для того, аби слідство вивести з глухого кута, матеріали кримінальної справи було направлено на експертизу у Київ до Головного бюро судово-медичної експертизи. Щоправда, там справа у зв'язку з наявною чергою чекала декілька років на розгляд. Експертиза була закінчена у лютому поточного року, 2014 року. І вже за частиною 1 статті 121 Кримінального кодексу України «Умисне тяжке тілесне ушкодження» було внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань у Млинівському райвідділі. Наразі вже зібрано 5 томів справи, 4 вже було зібрано до цього слідчого. Слідчі, котрі наразі займаються цією справою, вже зібрані 1 том справи. Допитані учасники, котрих підозрюють у скоєнні кримінального правопорушення. Тож капітан міліції Марія Юстицька переконана, що рано чи пізно таки вдасться знайти особу, що спричинила важкі тілесні ушкодження. Тому радить просто набратися терпіння. Такої ж думки і Млинівський міжрайонний прокурор Роман Музичук. Знаючи цю справу, можна сказати, в деталях, можу сказати, що протягом найближчого часу слідство буде активізоване, тому що я її поставив на особистий контроль. У нас є висновок комісійної експертизи Головного бюро судово-медичних експертиз. Будемо визначатися із формою завершення досудового розслідування. Свідки будуть братися показання ті, які вони будуть давати безпосередньо в судовому засіданні. У майбутньому судовому засіданні оці показання будуть сприйняті судом у зв'язку з тим, що у нас існує принцип безпосередності дослідження доказів судом. За ці останні 9 років і в Хрінниках, і в Лопаше не дивина, що люди вже встигли призабути про ту гучну бійку. Хтось при нагадуванні за неї скептично поглядає, мовляв, Власік має гроші та затягує слідство. Щоправда, для себе він вже все зрозумів. Тепер хоче, аби таких гірких уроків не проходили інші, хто ще тільки збирається налити в чарку горілки та розслабитись. А на сьогодні це все. До зустрічі на перехресті правди.